Вітаю всіх! Вчора на стрімі ми розмовляли про Моргану та її можливість у поточному патчі чистити два табори на синьому бафі. Я трохи потренувався і хочу показати, як це робити. Хочу сказати, що без тренувань не вийде робити це без помилок, в мене все ще виходить це через раз. Давайте розбиратися, як це робити. Я показую це на першому левелі, тобто при першій зачистці лісу. Як ми це робимо? Підходимо до синього голема, б'ємо автоатакою та чекаємо, поки він вдарить нас. Після чого одразу йдемо до Кракса та б'ємо автоатакою з відстані його. Тепер найскладніше. Треба зайняти правильне положення і кинути другий скіл. Радіуса другого скіла вистачає запасом, положення є критичним. Я додаю також картинку з однієї з вдалих спроб зі своїм положенням. Дуже важливо стати та не рухатись. Тепер трохи деталей. Коли ми стали у центр і кинули другий скіл, ми б'ємо автоатаками синього голема. Дуже важливо стати та не рухатись. Коли ми стали у центр і кинули другий скіл, ми б'ємо автоатаками синього голема. Після декількох атак, десь на здоров'я у 1500, ми використовуємо смайт та починаємо бити автоатаками громка. По кулдауну кидаємо другий скіл. Якось так, як бачите, це робити все ще можна, але це потребує кращого позиціонування. Оскільки якщо ви станете трохи неправильно, синій голем чи гром пресетнуться та ви марно витратите зайвий час. Потренуйтесь, якщо активно граєте на Моргані у лісі, півгодини у тренуванні зекономлять вам масу часу у матчі. Сподіваюсь, що це відео було вам корисним. До побачення, слава Україні!